Мріяла пов'язати життя з творчістю, а натомість 30 років пропрацювала продавчиною на ринку. Нині Поліна Андрієвська із паперу та вати створює іграшки. Натхнення повернулося у 2013-му. Ото я забула, що збиралася бути бутафором лялькарем. Це ж треба було 40 років покружляти по життю, виростити синів, а потім згадати, що я люблю ляльки. Цей равлик-нічник – одна з найперших масштабних робіт. Основа виконана в техніці пап'є-маше, а от сам будиночок – з картону, тканини та мережева. Я весь час своє ношу з собою. Ось така от була задумка. Як українська жінка, будинок, сад, город – все на ній. І діти он там зверху, в равлика на даху. А вночі вона ще світиться від щастя, що все це у неї є. Його, як і решту робіт, вперше представила у 2015 році у Києві на виставці майстрів. Я брала свої іграшки, підходила до них і просила: «Дівчата, посваріть мене! Будь ласка, посваріть мене!» І ось вони мені показували, що вони вважають неправильним. Окрилена новими знаннями, почала створювати об'ємні картини, а згодом – ляльки. Одна з найулюбленіших – ангел, покровитель рукоділля. Образ прийшов на роботі. Я стояла за прилавком, а він якось ось в душі. Як став перед очима, я швиденько на накладній замалювала. Вона накладною зарисувала. Обличчя і руки виліпила з маси пап'є-маше, решту – з вати. Причому він порожній всередині. Там знизу відкривається і можна покласти туди записку, побажання, мрію якусь. Іноді майстриня надихається старими фотографіями і листівками. Нині ж має більше 200 робіт. Запевняє, що в кожну іграшку вкладає частинку душі. Ось моя душа вимагає втілень. Я хочу жити і ліпити ще багато років і тішити різні сім'ї в різних країнах і в різних містах. Різні сім'ї в різних странах і в різних городах.